У Рівному замінували аеропорт. Таке повідомлення правоохоронці отримали сьогодні, 6 червня, близько 10 години ранку. Увесь персонал, який там знаходився, відразу ж евакуювали. Після чого вибухотехніки приступили до обстеження території. За результатами обстеження приміщення та прилеглої до нього території, будь-яких небезпечних предметів працівники вибухотехнічної та кінологічної служб не виявили. За фактом завідомо неправдивого повідомлення про замінування, слідчі Рівненського районного управління поліції зареєстрували кримінальне провадження за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України.